пішла до школи та не повернулась. На Одещині тривають пошуки неповнолітньої жительки Овідіопольського району Семерсюк Юлії. Вчора ввечері про її зникнення до районного відділу поліції повідомила мати. На місце події одразу було направлено слідчо-оперативну групу. До пошуків неповнолітньої залучені особовий склад місцевого відділу поліції, працівники ювенальної превенції, кінологи, психологи, оперативники карного розшуку, військовослужбовці та громадськість. Неподалік від школи був знайдений мобільний телефон дівчинки. Крім того, під час перегляду записів з камер відеоспостереження встановлений ймовірний напрямок її руху. За попередньою інформацією, неповнолітня прямує в бік Одеси та під час руху може змінювати одяг. Камери зафіксували схожу на неї дівчинку в зеленій сукні та з рожевим пакетом у руках. При собі може мати одяг, червону сорочку в чорну клітинку, джинси, туніку, туфлі та рюкзак чорного кольору та голубі джинсові шорти. Зараз активні пошуки зниклої тривають. Просимо усіх, кому щось відомо про місце знаходження дівчинки або тих, хто володіє будь-якою інформацією, яка може допомогти у її пошуках, звертатися за телефоном 102 або 097 233 99 25.